Вітаю вас, мої дорогенькі. Зараз добрі новини для тебе. Які новини для тебе? Добрі новини. Так. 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 Це хто такий? Тут іде інформація така. Людина, яку ти добре знаєш, це, можливо, дійсно друг, але він щось тобі не розказував. Це може бути будь-яка людина, тут не сказали дівчина, це хлопець, жінка або чоловік, можливо, коханий, а можливо, просто друг, але з якимись такими рівними до тебе почуттями постійними є людина, яка тобі може написати, подзвонити, або якось, тобто це новина від нього, тобто сповістити тобі щось. Тут іде, як він щось дізнався про те, вона, про те, як і куди йти, тобто якийсь напрям. Я знаю, куди йти, я знаю напрям. Це хороша новина для тебе. Так, хороша новина для тебе. Хороша новина для тебе. І ще одна хороша новина, яка стосується чоловіка, який далеко від тебе. І знає, тобто прийде час, коли він подолає цю гору і буде біля тебе. Хороша новина, що йому вдається вже йти через цю гору, тобто він подолав якусь одну проблему або дуже багато проблем, пов'язаних з тим, щоб бути з вами разом. Якась людина. А хто цей чоловік? Хто цей чоловік? Це чоловік, який бажає з тобою певних змін в своєму житті, почати якусь нову сторінку життя свого із тобою. І це як шанс твій, тобто чоловік шанс. Йому вдалося зараз побороти якусь ситуацію, пов'язану з його життям, яка заважала у ваших стосунках. Тобто він це начебто подолав. У кожного це різні якісь елементи, які заважали саме вашим стосункам. Тут йдеться про різні стосунки. Це, можливо, і друг, можливо, і коханий. Тут поки що не сказали. Але є якась людина, вірна тобі, яка знімає маску, те, що вона тобі не говорила, знімає маску і повідомляє тобі про те, що якусь проблему йому вдалося подолати на шляху до того, щоб ви якось більш-менш розумно далі спілкувалися, або більш-менш стабільні стали ваші стосунки. Так, дівчатка, давайте далі йти. Хороша новина для тебе ще. Яка хороша новина? Яка хороша новина? Так. В негативному розрізі все-таки брати цих крисок, які під'їдають щось, так, під'їдають саме можливість бути разом, так, тут союз іде. Все йде на те, що навіть сумніви, якщо це внутрішні криси, так, навіть, так, що це в мене? Навіть люди, які сумнівалися або підточували якось вам, вашу віру в те, що все буде добре, розвіюються, тобто все йде на краще. Це хороша новина для тебе. Тут іде примирення з якоюсь людиною, тут іде ще більше стабільна якась ситуація, яка... Ну, тут, по-перше, йде примирення, якщо тут була якась незрозуміла ситуація, або якщо були якісь сумніви щодо того, що ти з якоюсь людиною
будеш разом, то ці сумніви, вони розвіються. Ти дізнаєшся щось таке, що докаже тобі зворотнє, зовсім зворотнє. Тобто тут іде як комплімент тобі, так? Як примирення, а в знак примирення тобі дають квіти. І стосунки стають міцнішими. Якщо тут йдеться не про кохання, чи не про зв'язок чоловік-жінка, взагалі як чоловік і жінка, тут можуть говорити саме про якісь дружні або партнерські стосунки, які підточували якісь нехороші люди, або просто сумніви, що це хороші стосунки, виявиться навпаки. Тобто це хороша новина для тебе, що в тебе є друг. Так, друг, який про тебе думає, що ви помиритеся. Теж можлива ситуація. Не тільки про чоловік-жінка. Тобто там, де в тобі були сумніви щодо якогось союзу, якоїсь дружби, розвіються ці сумніви. Що ще? Хороша новина для тебе. І ти дійсно будеш вважати це хорошою новиною. Так, у кого є дітки, там були певні проблеми. Стабілізується ситуація, і причому ця ситуація стабілізується надовго. Надовго. Були якісь такі циклічні, можливо, періоди, коли ти сама собі не могла дати раду саме з проблемою, можливо, якась була, так, з дитиною. Якщо тут не про дитину, знову кажу, тому що тут я загалом дивлюся, не буду вам зараз пояснювати цю карту, то тут інший шар інформації про те, що щось нове в твоєму житті, певний крок, який ти не знала, як пройти, не знала, що далі вступити, ти робиш перший крок, навіть не бачачи, що буде там через 30 метрів, так, як ми кажемо, коли машина їде, вона освітлює, так, пам'ятаєте, як в фільмі «Секрет», освітлює тільки перші 30 метрів, так, ми бачимо, і ми не знаємо, що там буде за 31 метром, але ти розумієш, що ти проїдеш іще 1 метр, і ти побачиш наступний крок, правильно, наступний освітлений метр. І тут те ж саме, тобто ти перший крок робиш, і ти розумієш, що ти стаєш на тверду основу, на твердий ґрунт. Все йде на краще. Так. Так. Якщо ти сумнівалася, що щось таке буде погано, це, можливо, стосовно дитини чи чогось дійсно нового якогось твого проєкту, кроку, знай, що все-таки все нормально, все стабільно. І ще гарна новина для тебе. Хороші новини. Яка? Хороші новини для тебе. А дивись, тут дно колоди показує чоловіка, який відкритий. Він хоче бути відкритим, близьким до тебе, дуже близьким до тебе. Так? Тут в цій колоді 2 карти. Чоловіків, один віддалений, один близький. Одна людина дуже як часто і глибоко, і довго думає про тебе. А взагалі оці карти, коли лягають разом, в такій манері своїй, так, мені це говорить про кохання із страстю. Так, пристрасть є у коханні. Просто якийсь чоловік дуже хоче тебе саме інтимно, фізично. Подивимося, хто це. Ну, він знаходиться десь на далекій відстані, я бачу, або планує з вами певний шлях. Так, є в нього якийсь план щодо тебе. Є навіть більше, ніж просто зустрітися, в цього чоловіка план щодо тебе, десь на підсвідомості, розвивати життя далі. Ну, давайте подивимося, якщо в новині показали чоловіка, ми трішечки інтерв'юємо його. Хто ти? Хто ти? Хто ти? Якась заплутана ситуація зараз між вами. Ви ще не зустрілися, ви ще не поговорили толком, але вже придивляєтесь один до одного. Тобто ви вже близькі один до одного, але між вами все-таки є якийсь запутаний лабіринт, такий заморочений, що ви не знайшли один до одного правильну доріжку. Але ця доріжка, вона під наглядом вищих сил, і вони теж ведуть вас один до одного. Так,
Тобто шлях один до одного ви знайдете. Хороша новина, що ви, придивляючись один до одного, ви знайдете вірний шлях один до одного. Бо тут якийсь навіть заплутаний. Супер. Можливо, якась помилка була в тому, як один до одного дійти. Але придивившись, ви знайдете один до одного шлях. У кожного по-різному все програється, але кожне слово, яке я зараз вимовляю, воно десь відгукнеться у вашій підсвідомості. Так, і ще одна хороша новина, дівчатка. І... Це благородний вчинок якоїсь людини, яка буде для тебе робити певні, знаєш як, несподівані сюрпризи. Ось. І дуже скоро ти цей якийсь несподіваний сюрприз отримати можеш. Дуже благородний вчинок. А від кого це? Взагалі, ця 30-та карта Лілії – це одночасно король пік. А тут теж карта, хоч тут і дівчина намальована, так? Можливо, тут дійсно тобі якусь вісточку принесе дівчина, але щодо несподіваної якоїсь ситуації з королем. Давайте подивимося, що тут саме мали на увазі і в чому хороша новина. Так. Так. Певний невірний шлях буде закритий. Так. І дивись, якийсь невірний шлях буде закритий, перероблена ситуація як на інший бік, але знайдена саме чоловіком яка ситуація, яка в тобі викличе певні такі відчуття радості і щастя. Тобто тут вирішення проблеми йде, дуже швидке вирішення проблеми. Дуже швидке вирішення проблеми. От, супер. Тобто ви знаходите один до одного певну стежечку, яка дозволяє вам стати більш відкритими один до одного і пізнати один одного ще більше. Ну що ж, супер. Вам хорошого шляху один до одного. Буду з вами прощатися. Дякую за лайки, за коментарі, дякую за все, що робиш в бік мого каналу, за те, що фінансово підтримуєш мою роботу. Тоді я розумію, що це тобі потрібно, і кожна підказочка, вона якось відгукується в твоєму серці і надає змогу більш так наперед знати, як вчинити в тій або в іншій ситуації. Це дуже добре. Якщо це тобі підходить, залишайся зі мною, підписуйся на канал і будемо разом робити радість в своєму житті. Дякую за фінансову підтримку, я ще раз повторюю за це, тому що я розумію, що дійсно це важлива робота для тебе, дуже корисно. Я хочу, щоб вищі сили тобі в рази більше віддали назад подарунками. А так і буде. Буду прощатися, переходь на інші мої канали, чекаю тебе там. Па-па!